Жартуюся, якщо що. Всі так почали йому відписувати, він, я думаю, здивується трохи. І вам привіт з Полтавської області. Якби ще знати, як це правильно прочитати. Сі. Я з Полтавської області. Не знаю, стабільно актив близько 50 глядачів. Але не 30. Уже краще. Бажаю успіху. Ну, до 5 рахувати це вже успіх. Да. Мабуть, більше, ніж українців. Європейців багато, але американці також є. Привіт, я з Полтавської області. Коли я дивлюся ефіри блогерів, ой, яких блогерів, тіктокерів, які в рейтингу, тобто там перші, другі місця, коли в них запитують, звідки вони просто говорять з України. Бо там не одразу я розумію, бо вони російською говорять в більшості випадків. Так. Тихо, на щастя. А, ви блогер? Нічого собі. 54 тисячі слідкувачів. Підпишу, щоб не загубити, бо мені цікаво глянути відео. Що у мене за контент? Переважно ліпсинги. Де я просто відкриваю рот під пісні, як люблять говорити. Також багато розважального контенту, типу смішні якісь відосики, пов'язані з життям, не обов'язково. Боже, який крутецький подарунок. Дякую. Добрий чоловічок, як зазначено в Ніці. Хоча я буду казати добра людинка. Правильно, українізуємось. Українізуємо Ніки. Орали. Круто. Давненько в мене не було великих подарунків. Тим паче з моїм ефіром. Ой, з моїм активом. До речі, який висновок? Я в четвер сьогодні зайшла в ефір.
Хоча, коли я завершувала попередні, я сказала, що все, бувайте, з вами прощаюся, я розчарована в тіктоці. Бо в мене було там мало глядачів, я взагалі не розуміла, чому. В результаті я вирішила дещо змінити в налаштуваннях ефіру, з надією, що це мені допоможе. Ну, не скажу, що це мені допомогло. Боже, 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 яка краса! Дякую! Це просто. До речі, мені її дарують всього-навсього вдруге. Надіслала запит на слідкування, тому що вже вкотре вас бачу на ефір. Скільки коштував неоновий блиск тінт? Не пам'ятаю, чесно. Близько 200 гривень, можливо, 250. Да, вообще суперове. Що я розповідала? Про контент свій. Що це є ліпсинги там, також якийсь розважальний контент, приколи. Нещодавно ще огляд робила на цей блиск. До речі, я його просто тут тримаю, бо я ним губи не фарбувала. Розбавила, так сказати. Запитувала, чи цікаво це комусь, чи робити ще... Боже, качка. Дякую. Дякую за такі подарунки чудові. Підіймають настрій. Що ж, обсе, огляди. Також планую надалі робити. Якщо буду щось цікаве замовляти, то буду робити. Ще я привезла з собою з Карпат багато контенту. Але він в моїй галереї поки що. І коли я знімала, я думала над тим, щоб також щось цікаве розповісти. Розповісти про маршрут. Розповісти про місця, в яких ми були. Що, можливо, це буде комусь цікаво. Бо мені, наприклад, не було б цікаво подивитися. Тільки що подруга прокоментувала відео останнє. Можете зайти глянути, це також з Карпат. Але це наскільки життєво. Ти дуже гарно, дякую. Каченя, не качка. Ну, каченя, дякую за каченя. Ми сьогодні з другом жартували, що я качка, тому що... Тому що я часто, коли ми зізвонюємося, я роблю губи качечкою. Отак. Це по жарту, звісно, але все одно. Я реально, я до цього дуже звикла, коли говорю з деякими людьми. Типу, на повному серйозі так сижу. І розмовляю приблизно в такій манері. Нащо робиш таку? Тому що це прикольно.